Хмельничанка Олена Балишина прийшла з донькою отримувати її закордонний паспорт. Жінка розповідає, свій робила кілька років тому. Тоді очікувала документ 2 тижні. Для доньки терміновий робили довше. 3 тижні назад подавали на закордонний паспорт. Документи, паспорт мій, код ідентифікаційний і свідоцтво про народження дитини. Головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області Ірина Здоровик розповідає, під час воєнного стану терміни виготовлення закордонних паспортів змінилися. Терміни раніше були такими. Це 7 робочих днів у терміновому режимі, якщо це закордонний паспорт, і 20 робочих днів у нетерміновому режимі. Наразі про ці терміни говорити важко, тому що ми спостерігаємо проблеми з доставкою необхідних матеріалів. Термін виготовлення біометричних документів наразі є збільшеним, тому орієнтуємо людей зважати на це при подачі документів. Ірина Здоровик каже, зараз найчастіше подають документи для закордонного паспорта жінки та діти. Для дітей потрібне їхнє свідоцтво про народження, ідентифікаційний код за наявності, паспорт одного з батьків та фото, яке роблять на місці подання документів. Для дорослого потрібен український паспорт, ідентифікаційний код та закордонний паспорт, якщо був раніше. Вартість виготовлення таких документів, за словами Ірини Здоровик, у нетерміновому режимі 733 гривні, у терміновому – 1085. При подачі документів потрібна квитанція про оплату. На терміналі. От у нас є закордонні айдішки. Дізнатися, чи готові документи, можна самостійно, каже Ірина Здоровик. На сайті ДМС України розділ «Перевірка стану оформлення документів». Там відображається повноцінно, на якій стадії знаходиться її документ. Ірина Здоровик розповіла, що зараз можна за один візит подати документи на виготовлення паспорта громадянина України та паспорта для виїзду за кордон. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.